Біля пам'ятного знака жертвам Чорнобильської трагедії у Рівному велелюдно. Ліквідатори, бійці МНС, представники влади згадують про тих, чиє життя забрав мирний атом. Після офіційних заходів ніхто не розходиться. Учасники ліквідації аварії скаржаться чиновникам на свої проблеми. Найболючіше – очікуване зменшення пенсій. При цьому, кажуть, розуміють, що це не в компетенції місцевої влади. Обласна рада нас підтримала, вимоги чорнобильців, і направила в Кабінет міністрів, і Верховну раду наші вимоги щодо виконання рішень суду. Ліквідатори визнають, хоча й минуло чверть століття, втім, і нині було б варто з'ясувати, хто в якій мірі був причетний до ліквідації катастрофи. Адже, кажуть, під категорію постраждалі потрапляє занадто широке коло осіб. Натомість справжні герої позбавлені належної шани. Можна було б виконати те, що мала виконати держава давним-давно, а саме прийняти статус ліквідатора, відділити, все-таки, я думаю, учасників ліквідації, які саме більш уражена категорія всіх постраждалих. Щодо того, як розмежувати ліквідаторів, то тут, нині, у різних пострадянських країнах, бачення цього питання різне. В Росії, там, наскільки мені казали мої колеги, то в Росії теж дуже багато залежить від того, як людина заробляла на моменти участі в ліквідації. Тобто говорять навіть, що ці артисти, актери, які люди приїжджали, виступали перед чорнобильцями, вони на той час мали високі гонорари, офіційні, скажімо так. Тобто зараз отримують достойну, скажімо так, солідну допомогу. Білорусь, наскільки мені відомо, там фактично майже скорочені ці програми чорнобильські. Голова обласної ради Юрій Кічатий теж брав участь у ліквідації аварії. За його словами, в обласному бюджеті на наступний рік фінансування чорнобильських питань зросте. А дехто з ліквідаторів навіть відсвяткує новосілля. Бо от зараз Василь Михайлович Берташ дав доручення визначити, де більше 70% готовність житла, житлового фонду, значить там передбачити хоча б частково кошти для того, щоб забезпечити житлом. Найбільші шанси отримати житло серед чорнобильців матимуть інваліди першої групи та сім'ї з дітьми-інвалідами. Алла Сищук, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День».